яких напередодні в суботу розбили шибки, які розмалювали, і замість дверей поставили дерев'яну фанеру, щоб хоч якось захистити від вітру. Від вітру приміщення. Також стосовно того, що перекрили вхід до офісу президента, ми зайшли безперешкодно, і люди, як ми бачили, теж ходять безперешкодно. Так, дійсно, велика кількість поліції. Як бачимо, ми перегорожено червоною стрічкою саме безпосередньо будівля, фасад офісу президента, але люди на приміщення у двір Банкової через Банкову проходять вільно, і дуже багато людей насправді проходить і фотографується на фоні розмальованого офісу президента. Але знову ж таки, поліція всіх впускає, і до слова, що ми бачили такі от заходи з благоустрою Офісу президента, вони йдуть, але вони стосуються виключно того, що старі гілки зрубують, вивозять їх, але знову ж таки ситуація з фарбою, ситуація з розмальованим офісом президента, вона залишається поки такою. Можливо, дійсно розпочнуть змивати через якийсь час фарбу, але поки все залишається так, як було і в суботу ввечері, власне, після самих протестів. Тому поки в мене така інформація. Колего, тобі слово. Алло, дякую тобі. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку була Алла Павлюченко. Вона нині перебуває біля офісу президента. Ну і наживо ми могли побачити, в якому нині стані сама будівля. Зазначу, що обіцяли, що мали розпочати відповідні роботи. Але маємо, що маємо. Нині з нами на зв'язку вже має бути Володимир Бойко, журналіст. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго здоров'я зачимо. Добрий день. Пане Володимире, як ви особисто оцінюєте ті події, які мали місце вихідними? Ми бачимо, що і долучалися і чинні народні депутати до тих акцій протесту. Ну і, власне, якщо говорити про відповідальність, то, на вашу думку, все-таки мають бути затримані ті, хто вчиняв такі дії? І наскільки нині зараз варто і доречно говорити про ефективність ось таких акцій? Адже ми розуміємо, їх відбувалося вже багато. Що стосується пана Стерненка і ріфмастера, пана Антоненка. Але чи була дійсною реакція влади на якийсь діалог? До речі, я не випадково згадав, що чинні народні навіть депутати, ось Ярослав Юрчишин був і на акції, і сьогодні ми з ним говорили. І він каже, мовляв, що влада має спілкуватися з суспільством безпосередньо, з тими учасниками акцій, з організаторами акцій, так і, власне, якось комунікувати. Як ви бачите цю історію? Я бачу історію тільки під одним кутом зору. От що трапляється, коли на чолі Служби безпеки України опиняється недієздатна особа. Я думаю, не є великим секретом, що всі без винятку радикальні організації можуть існувати в Україні виключно в тому випадку, якщо вони створені Службою безпеки України, і виключно в тому випадку, якщо їх лідери дали підписку про співробітництво з Департаментом захисту національної державності СБУ. Те, що зараз трапилось, це є свідченням того, що агентура СБУ повністю вийшла з-під контролю до ЗНД, оскільки президент Зеленський ще влітку 2019 року призначив спочатку заступником голови СБУ, а потім начальником ДЗНД пана Дублика, якого вигнали свого часу з СБУ, та СБУ в 2017 році за зловживання алкогольними напоями. Оце наслідки. Ті люди, котрі розписували офіс президента, били вікна, це люди, котрі свого часу всі без винятку дали підписку про співробітництво з СБУ, але давним-давно вони вже втратили зв'язок з цією організацією, вони повністю безконтрольними, зараз заробляють в інших штабах там політичних. От більше ніякої просто тут і висновку бути не може. А можете ще потрібно дещо розлогіше пояснити? Ну, ось тут долучність СБУ, ви казали, що якісь є відповідні там підписки, розписки. Звідки така інформація? Чому саме ось в такому ключі ваші думки? І, до речі, щодо СБУ, Мар'яна Безугла, депутатка від «Слуги народу», наступне у себе на Фейсбуці написала, що звернулася до голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвитку, щоб на засіданні комітету заслухати СБУ щодо комплексу подій, пов'язаних зі Стерненком. Ось про що ще може йтися і які можуть бути запитання на комітеті до представників Служби безпеки?
Ви знаєте, після того, коли лейтенант Баканов заявив, що оцей самий Стерненко начебто не був позаштатним співробітником СБУ, то я не знаю взагалі, що можна питати у Баканова чи його слуг. Це ж ну просто сміховисько. Ще раз кажу, в Україні з 91-го року існує спеціальна структура в складі СБУ, ну, за часи Радянського Союзу називалось «П'яте управління КДБ», в 91-му перейменували на управління Т, зараз називається Департамент захисту національної державності. Яка структура має контролювати абсолютно всі радикальні, націоналістичні угруповання? Вона має там своїх співробітників, свою агентуру, певні засоби контролю. За це вони отримують зарплати. Це колосальна структура, яка за своїми розмірами, там, чисельним складом перевищує департамент контррозвідки. Ну, зокрема, той же самий правий сектор, де рахувався раніше Стерненко, це структура суто СБУшна, була створена ДЗНД свого часу в 2014 році. І, до речі, колишній куратор Стерненка і очолював, по суті, правий сектор і навіть отримав за це звання генерал-майора. А зараз працює в штабі Петра Олексійовича. Так от, питання виключно до СБУ. Що значить, звідкіля мені відомо? Це записано в законі про СБУ. Це записано в тому ж самому законі про бюджет, де передбачені певні видатки. Це все очевидні речі. Скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо прекрасно, що це не остання акція, яка буде відбуватися. Напевно, що матимуть місце і інші. Які характери вже наступні акції можуть носити? Ну, якщо найближчими днями не будуть затримані двоє людей, організатори цієї акції, це генерал-лейтенант Кононенко і генерал-майор Доценко, то це тільки початок. Тому що зараз вони мобілізували агентуру СБУ зі складу так званих футбольних фанатів, а це якраз ті структури, котрі контролюються передусім Службою безпеки України, і на які зараз СБУ втратило вплив після звільнення Дублика в січні, 16 січня цього року і призначення Олександра Кукси, нового начальника ДЗНД. Так от, це тільки початок, тому що будуть більш серйозні речі. Тому що коли звільняли колишніх очільників ДЗНД, вони ж винесли агентурну картотеку за СБУ. І зараз вони, по суті, керують тими людьми, котрих потрібно виплачувало СБУ грошове забезпечення, які там колись виконували певні завдання служби. Зараз вони, по суті, обслуговують або політичні партії, або іноземні розвідки, тому що заробляють на стороні. Тому питання, звісно, до того, що коїться в СБУ. Бо це повністю зона їх відповідальності. Власне кажучи, тому Нацполіція не стала втручатись. Ну, з якого дива Аваков буде наражатися на скандали, себе підставляти, якщо Баканов не здатний контролювати власну агентуру? Ну, і тут хотілося б окремо почути вашу думку стосовно ролі президента в цій історії, адже ми прекрасно розуміємо, хто вносить подання на кандидатуру очільника СБУ. Зрозуміло, що там відбувається голосування парламенту, але менше з тим, чи буде в цьому напрямку і в цьому ключі, про який ви говорите, реакція від президента, якою вона може бути? Ну, по-перше, ходять чутки, перші чутки, що оскільки Баканов не спроможний керувати Службою безпеки України, він просто не знає, що там відбувається, він не знає функціоналу служби, то кажуть, що він може бути переведений на посаду керівника Офісу Президента. Але знову-таки ці чутки, тому що Баканов все влаштовує і на посаді голови служби, це робота не публічна, але вона достатньо цікава, тому що ну, СБУ зараз зосереджено на контролі контрабанди, передусім тютюнових виробів в Європу. Це у них ледь не головне джерело зараз доходу. От. Але чутки такі ходять. По-перше, по-друге, хочу підкреслити, що президент своїм указом призначає не тільки за згодою Верховної Ради голову СБУ, він призначає своїм указом всіх заступників голови СБУ, всіх начальників департаментів СБУ і всіх керівників територіальних управлінь СБУ. Це, по суті, президентська гвардія. І те, що СБУ не здатно виконувати свої повноваження, не здатно забезпечувати ані відповідний режим навколо Офісу Президента, ані не здатно контролювати оці от радикальні угруповання, які, я підкреслюю,
були створені СБУ і контролювались СБУ саме для того, щоб не допускати якихось екстремістських проявів, це свідчить про те, що Зеленський просто не уявляє, чим має займатися Служба безпеки України, окрім як прослуховувати телефони політиків з опозиційних фракцій чи торгувати сигаретами з цібру. Так, почули вашу думку, пане Володимире. Володимир Бойко, журналіст, був з нами на зв'язку. Ну а нині доєднується до спілкування у студії Микола Давидюк, політолог. Пане Микола, вітаємо вас. Доброго здоров'я зачимо. Дякую, навзаєм. Я так розумію, пане Миколо, що ви вже не перебуваєте біля Банкової, де сьогодні, власне, прибули з певною метою. Я вже бачив ваш фото-відео звіт у Фейсбукові. Отже, розкажіть, будь ласка, розлогіше для наших глядачів, що вирішили зробити, чим зумовлений ваш вчинок і перебування сьогодні зранку біля Офісу Президента? Сьогодні був прекрасний настрій, гарна погода, тому вирішив його доповнити змиттям свастики з Офісу адміністрації президента. Перше, друге, мені здається, що 2 мільйони – це трошки забагато на ремонт цієї прекрасної будівлі. От, і насправді їх би краще витратити на реформу судів. Тому що поки триватиме свавілля в судах, вандалізм на вулиці буде відповіддю на це свавілля. От, тому такі акції будуть постійно повторюватися. Тому гроші краще не витрачати, а інвестувати, і найкраща інвестиція – це реформа суду. От, тому я взяв сьогодні, купив відмивач фарби, ганчірку і пішов по терапам свастику. Ну, яка там точно заважала. Зараз, принагідно, наші глядачі можуть побачити тут такий собі фото-звіт. Ось, де ви стоїте з ганчіркою, відповідним засобом. Напевно, що надалі з'явиться відео, як це відбувалося. Пане Миколо, а як ви особисто характеризуєте ті події, які мали місце? Все-таки, ось такий певною мірою прояв радикалізму, ось вдавання до таких заходів, це... Чим зумовлено? Ось ми спілкувалися, наприклад, з Ярославом Юрчишиним, і він, ну, м'яко кажучи, так, ну, не те, що там повною мірою підтримував, а наголошував, що ось, ну, це вже, як то кажуть, ну, не те, що крик душі, а такі дії спровоковані недослуховуванням до активістів, до вулиці, тими процесами, які мали місце, і над Стерненко має, і так само згадував і про пана Антоненка, так, в справі Шеремета. Будь ласка, Микола. Дивіться, політичне, скажімо так, керування силовим блоком призводить, і особливо судами, призводить до того, що люди не мають змоги захищатися в судах. Чесно захищатися, справедливо захищатися, тому їм доводиться виходити на вулицю. Ну, от я не підтримую там акти вандалізму, які там були, наприклад, вчинені, але розумію цих людей і відчай, які в них є. Ну, от, і, скажімо так, справа Стерненка по самозахисту, от проти якої виступає там юрист Янукович, зрозуміло, що виглядає дико в сучасній європейській країні. От, але, ну, скажімо так, ми живемо в цій країні, це такі реалії, і за правду треба боротися, за правду, як виявляється, треба битися. От, тому, скажімо, мені здається, що цю акцію повинні почути і в Офісі Президента, але відповідь на неї повинна бути не лінійна, не засідання Верховної Ради, не там погрози, не будь-що інше, а реформа судів. Щоб кожна людина щинила правопорушення, не щинила, могла легко піти в суд і там себе захистити. Але чесно, от, якщо хтось дзвонить там з офісу, наприклад, да, чи хтось там дзвонить з провладних кабінетів і каже судді, які рішення приймати, то це не судова система. Ну, це звичайно. Пане Миколо, а чи дійсно ось такі акції можуть бути дієвим механізмом, аби розпочався ось цей процес реформування нашого судоустрою? Ну, і чи дійсно така акція, вона, ну, давайте так скажемо, принесе якусь користь для того ж таки Стерненка, для того ж таки Антоненка? Можливо, певною мірою недоречне, некоректне зараз буде порівняння, але якщо говорити про відстоювання своїх прав і, скажімо так, коли люди там в якійсь критичній ситуації, то могли б вийти так само частина пенсіонерів, у яких там мінімальні пенсії. Ну, що, вони не заслуговують? Заслуговують на гідну пенсію, теж заслуговують. Можуть вийти, не знаю, там зібратися люди, які потерпають від додзвонів колекторів, і теж їм це болить, це їхня там проблема, і що, їм палити фаєри і стояти під офісом президента? Ну, дивіться, це, по-перше, привертання уваги, тому що якщо резонансні справи спускати на гальмах, то про них забувають, і вони просто стають нормою.
От, чи можна цим добитися реформи суддів? Ну, напевно, продумування реформи, да, в такому вигляді, напевно, не найкраще, але як форма політичного тиску, ну, вона працює і в Франції, і в Німеччині, і в Британії. Да? Я пам'ятаю, свого часу, коли підняли ціни на навчання в Лондоні, то, наприклад, студенти обливали фарбою автівку принца. Uh-huh. Тобто, ну і принц почув, uh-huh. що та напевно трошки задорого, треба трошки зменшити. І через тиждень вже ціни пішли трошки. Ну так, або ну, як насправді... французькі залізничники свого часу протестували і там зупинялися потяги. Так, але ж я думаю, що реформа судів конче потрібна. Навіть ну там відходячи навіть від цієї акції, а просто виходячи на вулицю, чи там виходячи до українського бізнесу, чи виходячи, наприклад, просто в такий неполітичний простір, да. А ти відчуваєш, що цього немає, це не змінилося. За 30 років нічого не відбулося. Причому, замітьте, що судді – це такий кластер, це окремий клас і окрема каста, які ніколи не чіпали. Mm-hmm. З окремим виключенням суддів-зварича, які, до речі, вже й вийшов. От, депутатів сажали навіть, чиновників сажали, бізнесменів сажали, олігархів сажали. Ну, я не скажу, що їх побороли, да, але хоча б пробували сажати. Жоден суддя не йшов за грати. Тобто вони всі мільйонери, це ну просто магнати української держави, які міняють президентів в своїх колодах, тасують їх, але з ними самими нічого не відбувається. Мені здається, що якраз таки прийшов час про це поговорити чесно на всю країну. Тим більше, що Європа нас такими судами не чекає. НАТО нас такими судами не чекає, тому що це середньовіччя. Якщо ми змінимо суди, то дійсно, я думаю, ці акції зникнуть. А хто буде виходити на акції і порушувати закон, то він піде в ті самі чесні суди. Але в момент, коли вони працюватимуть. Зараз це не працює. Ну, ось, як ви слушно зауважили, так, це такий окремий прошарок українського суспільства, саме судді. Так, ми ж розуміємо, що і серед суддівського корпусу є чесні люди, які абсолютно дотримуються закону, ухвалюють справедливі рішення. Але є і частина, ну, яких, напевно, м'яко кажучи, недоречно було... Ну, це більшість. Ось. Але, маючи імунітет, маючи, ну, давайте так візьмемо, якусь певною мірою там кругову поруку або зв'язки, і яким чином тоді ось, як то кажуть, колупнути цю скелю? Якщо не... Українські судді мають імунітет, високі зарплати, так. Посадові там різні обов'язки, навіть фінансове забезпечення. Вони не мають одної речі – совісті. Оце єдине, що в них нема. Розумієте, якщо дивитись на те, як працюють українські судді, то таке відчуття, що в Україні легалізована проституція. Тільки виходять на роботу не працівники, не секс-працівники, да, а виходять судді. Тому що ці люди просто продають державу. Подивіться, кількість рішень на користь дуже дуже часто навіть там закордонних якихось, наприклад, там установ. Або навпаки, коли заходить чесний інвестор, вони приймають рішення там на користь якогось там свого кума, брата, свата. От. І це якраз таки сприяє тому, що потім інвестори сюди не заходять, що вони кажуть, що це якась дика цивілізація, куди краще свої гроші не вкладати. Або коли, наприклад, компанія інвестує мільярд, а потім виявляється, що це вже власність там якогось там сина прокурора, чи, наприклад, сина якогось головного поліцейського чи там будь-якогось іншого силовика так. В області. От ось це найгірше. І вони якраз таки збивають ріст держави. І якщо зараз проаналізувати кількість грошей, які ми втрачаємо, то це точно не 2 мільйони, які виставила Банкова активістам, а це десятки мільярдів доларів кожного року. Кожного року. От, тому я думаю, що якраз таки найбільше зло сьогодні в нашій державі – це судді, нечесні судді. Я завжди хочу, що там є нормальні, порядні люди, але їх меншість, на превеликий жаль. Почули. Микола, дякую за коментарі. Дякую. Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку. А на сам кінець цієї етерної години поговоримо про таке. Україна не лишиться без підтримки Сполучених Штатів.